Моко. Дельфін Моко часто підпливала до берега, щоб поплавати разом з людьми. Всі любили її і з задоволенням гралися з нею. Одного разу Моко знову з'явилася біля берега та не гралася з людьми, як завжди. Вона була чимось стурбована. «Мамо, дивись! Моко спілкується з кашалотами!» – крикнув один маленький хлопчик. І справді, дельфін Моко ніби щось пояснювала двом малим кашалотам. Потім вона відпливла від берега, показуючи дорогу, і кашалоти попливли за нею. Якщо б їх не відправили на глибину, вони б загинули. Люди намагалися показати дорогу назад в океан, та вони не слухались. Дякую вчинку Моко, сім'я кашалотів була в безпеці. 2000 років назад прийшов Ісус, щоб нас спасти. Він помер на хресті і воскрес, і тепер знаходиться на небесах. Давай подякуємо Ісусу за його подвиг. А чи знаєш ти, у кожного дельфіна є своє ім'я, на котре він відкликається? Це ім'я дає йому вся зграя при народженні на все його життя. Сьогоднішній наш пам'ятний вірш записаний у Римляні, 8 глава, 34 вірш. Ісус Христос помер, і, що важливіше, воскрес із мертвих. Він сидить по праву руку від Бога і також заступається за нас.